Карантин Злата проводить вдома, вчить уроки та грає з молодшим братом в шахи. Енергії забагато, говорить мати танцівниці Оксана. І дітям кудись потрібно її дівати. Насправді сусіди дуже скаржаться. Приходила нещодавно сусідка, сказала, що в неї люстра три рази падала. Тренувань у танцювальному клубі немає, та дівчина продовжує готуватися до наступних змагань дистанційно. Наш тренер записує відеоурок і скоро він почнеться. Мені 9 років, я займаюся танцями 1 рік. Я займаюся танцями стилями джаз-фанк, хаус, денс-хол, контемпорарі і вайкінг. Це мої дипломи за півроку, тут їх около 30. І це мій останній диплом. Я люблю вуличні танці, тому що я активна, весела і дуже люблю рухатися. Я займаюся кожен тиждень, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і суботу. Найбільше я займаюся в п'ятницю 5 годин. Я беру індиви з моїм тренером і ще одним тренером по понеділок, в п'ятницю і суботу. На останніх змаганнях суперниками Златослави були діти з Херсона, Одеси та Миколаєва. Злата говорить, що хоче стати професійною танцівницею та сумує за тренуваннями під час карантину. Мій клуб називається Urban White. Ми там дружимо, підтримуємо одного. І ми там їздимо на природу. Мої останні змагання були в березні. Я зайняла два перших міста по хаусу і денсхолу. Я зараз розкажу про два стилі, які я зайняла на соревнуваннях перші міста. Це хаус. Хаус танцюється ногами, а денсхол навприсідки. До вуличних танців дівчина 4 роки займалася естрадними, говорить її мати Оксана. Танцювати сольні виступи перед усіма спочатку хвилювалася, та потім пересилила себе. Зараз займається різними видами мистецтва, продовжує жінка. У досить бадьорому, златиному темпі звикла жити вся родина. Я сама по собі така активна людина, тому мені не важко у такому темпі жити. Я завжди у неї питаюся, Злата, будемо, Злата, хочеш? Вона не може сидіти ні хвилини сама, бо вона така живчик, таке шило має і завжди їй всього мало. І вона хоче завжди десь брати участь. Через карантин та закриті кордони скасували поїздку на міжнародні змагання, розповіли мати і донька. Натомість залишився час підготуватися до іншого конкурсу. Окрім танців, Златослава займається моделінгом, бере участь у модних показах. Костюм венеціанської ляльки створювали за ескізами мами. Саме це плаття виготовив для нас пітерський дизайнер Маруся. І вислала нам поштою, і ми отримали цю красу такого незвичного кольору смарагдового. Я не бачила, щоб у когось було саме таке плаття, і воно наше найулюбленіше. Злата сказала, щоб я його не продавала, бо вона хоче залишити його своїй донечці. Це мої медалі за танці, а це мої корони, це мої оці дві корони, дуже улюблені. Це моя корона за Херсон, а це за Києва. За Київ. Олена Протопопова, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон.